Моторошна знахідка прямо посеред величезного масиву Ливаневський. При проведенні звиклих робіт по прокладанню електромережі було знайдено людські рештки. Відберемо пояснення в заявника, в людей, які розкопували дані траншеї, і далі буде вилучено дані предмети зовні схожі на кості. Сьогодні близько 12 години дня під час патрулювання міста муніципальною вартою було виявлено фрагменти людських кісток під час проведення земельних робіт. Земельні роботи проводилися згідно чинного законодавства з усіма дозволами, але робочі, коли виявили рештки людей, не припинили роботи і далі копали мережі для проведення електромереж. Було виявлено фрагменти 4 осіб, викликано поліцію і слідчо-оперативну групу. На даному місці, згідно з старих карт, до 1950-х років знаходилося міське кладовище, також кладовище німецьких солдатів під час Другої світової війни.